Michael. Власна ідея створення студії в мене досить давно крутилась в голові. Щоправда, не було можливості її реалізувати. Чому ця ідея крутилася? Тому що давно вже почав працювати над власними проектами, і реалізовувати ці проекти було дуже незручно в тих умовах, які в мене на той час були. Тому якби виникла ідея зробити щось окреме. В першу чергу це задумувалося як більше як хобі. Складової нібито писати когось ще, чи думок таких не було. Була ідея зробити студію повноцінну, щоб можна було записувати свої проекти, працювати над своїми речами, щоб потім можна було ці проекти відповідно десь висвічувати і реалізовувати. Ну, якщо брати з самого початку, ми досить довго працювали над тим, де вона має бути і як вона має бути, але поступово вирішили все-таки зробити повноцінну студію ось для запису своїх проєктів. Багато було пісень, багато було матеріалу, і вдома, чесно кажучи, ну, в принципі, більш ніде його нереально записувати, тим більше, якщо це живі проєкти, проєкти там з ударними, живими гітарами вдома. Це незручно. На репетиційній базі це тим більш незручно, тому що там нема умов відповідно. І тому якби я почав пропрацьовувати цю ідею, і, скажімо так, десь за рік, поступово, власними силами ми і організували відповідно цю студію. Цікавість студії, власне, в тому, як вона зроблена. В Кам'янці в нас як таких студій немає повноцінних. У свій час, коли я займався музикою, коли я грав в групі, ми виступали також, писали якісь свої пісні, і в нас було питання, де можна реалізуватися і записати якісь свої пісні. Ми думали над тим, щоб поїхати там в Рівне, Луцьк, Львів. Це студії, де ми бачили найближче, де можна було записати. Але дуже дорого було сама дорога, проживання, ну і запис, відповідно, теж обходився у великі кошти, тому якби всі ці ідеї не мали місця реалізуватися, були тільки на рівні записів з концертів. Вже після того, як я створив ту свою студію, в чому її цікавість, в тому, що тут є повноцінно розділені приміщення, як, власне, на будь-якій студії, на якій реалізовуються якісь готові проекти, повноцінні проекти з записом живих інструментів. Для цього потрібно окремі приміщення. Окреме приміщення для звукооператора, окреме приміщення для музикантів, так називаємо тонкімната, де музиканти будуть записуватися. Вона відповідно акустична оформлена, заглушена, і музиканти, так як барабанщик, припустимо, гітарісти, вони в цьому приміщенні грають. Ну і апаратно, відповідно, там, де сидить звукооператор, який це все записує, і контрольна кімната, який вислуховує. Тут є повноцінна база обладнання для запису як вокальних проєктів, припустимо, тільки вокалістів, так і повноцінної композиції, живої композиції. У нас є достатній пар гітар, на будь-який смак, на будь-яке побажання, скажімо так, для різних стилів музики. Скажімо так, ми можемо записувати як класичну музику, так є можливість для запису, так там, рок-музику, і поп-музику. Ось, і робити це повноцінно, тобто з повним набором живих інструментів. Перед тим, що ми записуємо професійних виконавців, яким потрібні записи там, для будь-яких цілей, для конкурсів, для радіо, для якихось комерційних, можливо, цілей, досить велику увагу приділяємо роботі, скажімо так, з аматорами, може, з людьми, які записують пісню, власне, для себе. Для себе або для когось записують. Ми навіть проводили такі цікаві конкурси, переможці яких отримують запис на пісні плюс фотосесію на студії. Це теж досить оригінально, незвично, принаймні в нас в місті, та навіть не тільки в нас в місті, навіть по регіону брати, щоб зробити таку фотосесію просто ніде. Так, в нашому місті дуже багато талановитих людей,
талановитих музикантів, вокалістів, причому різного плану. Починаючи від гуртів, які займаються десь на якихось репетиційних базах і далі них нікуди не рухаються. І люди, які вміють співати, які мають чудові вокальні дані, але просто не мають можливості реалізувати себе, не мають можливості десь далі нашого міста десь показати свій талант, десь виступити. В даному випадку наша студія може стати таким трампліном для людей. До речі, в нас і були такі, приходили люди, які виступали потім на конкурси, записували пісні, відсилали їх і займали призові місця. Там приходила дівчинка була, яка зайняла друге місце на конкурсі «Крок до зірок», всеукраїнському конкурсі молодих виконавців. Ось також ми писали тут її пісню для участі в цьому конкурсі. І я думаю, що такі речі, так як в свій час ми не мали змоги реалізувати і щось записати, щось зробити таке, що можна було потім його демонструвати для презентації нашої творчості, то зараз така можливість є, і це гарна можливість для людей реалізувати свої проекти, свої ідеї, і потім ці проекти просувати далі поза межами Кам'янця. До мене приходять люди, які мають прекрасні ідеї, мають прекрасну музику. Я от чую, слухаючи їх якісь напрацювання, я розумію, що він нічим не гірше, ніж те, що звучить з екранів телевізорів, з радіостанцій. Тому з такими людьми, в принципі, я готовий співпрацювати. І співпрацювати для реалізації їх проєктів, тому що те, що цікаво, ну це дійсно так, те, що цікаво мені, я готовий братися за нього і просувати його, в принципі, тільки для того, щоб популяризувати цей напрям. Я з своєї сторони і наша студія готові співпрацювати з талановитими людьми нашого міста, ну та й не тільки міста, і реалізовувати їх творчі ідеї та задуми.